В кришталевому палаці. Так, зупинились в минулій серії, бачите, біля цього корпусу, на якому відпочивала партійна еліта, а потім і президенти України. Ой, Кравчук, Леонід Кучма теж тут були, точно. Чи був той Віктор Андрійович Ющенко, невідомо, я думаю, що не був. Віктор Андрійовичу було не до того. Як і всім наступним президентам України, на жаль. Гарно квітень квіти. Внизу правіше житловий корпус. Це не знаю, праворуч і ліворуч від нас можу помилятися. Можливо, це так звані карликові карельські берези. Краса, краса. Квіти, бджоли. Клас, ми ще раз підемо подивимось на барвінок. А звідти завернемо через форзицію і продовжимо огляд території. Знаєте, ця занедбаність в цьому парку навіть трошки пасує. Ну, та лейка з барвінку, я вам скажу, такого гігантського барвінку я ще не бачив. Реально гігантські квіти. Тут далі ще більше. Особливо подобається, як він так, отак, бачите, при купі воно виростає. Я б таке на заставку поставив. Але не всі оцінять. Наприклад, я наскільки глядач, пан директор з розвитку. Та поставимо квітку на заставку. Він так оплює. Натлівши знову форзиція. Баскетбольний майданчик, нижче тенісний корт. Ну, баскетбольним майданчиком, на жаль, вже не можна скористатися. Тенісний корт ще придатний, там грають теніс. О, нарешті якусь корисну інформацію здам, лайфхак. Бо теж часто питають, і в нас, і не в нас, де є тенісні корти в Трускавці. Та за гроші багато де є. В Карпатах можна грати, в школі грати можна. Тут корт абсолютно безкоштовний. Поки що. Гандболістки. Ну, судячи з росту, все-таки гандболістки, а не баскетболістки. Квітні дерева. А я знав, форзиться квітне. Тут ціла алея форзиці.
Пройдемось трошки зигзагом. Можна було бачити, тут напряму пройти. Пройдемось трошки зигзагом. Є алейка. Ну, оце знову ж таки той корпус, для якого ми що йому були. Тут, бачите, є алейка, вона заростає травою, там далі вона, я думаю, більш буде протоптана. Лівіше Женева. Теж таке поєднання цікавих квітів. Взагалі так, я розумію, що в Трускавці нема ботанічного саду, але оці два такі парки, один дендропарк Підгір'я, який знаходиться біля санаторія Карпати, і другий парк цей біля санаторія Кришталеві палац, вони заміняють, можна сказати, ботанічні сади у Трускавці. Далі на горизонті видно санаторій Весна. І отут такий серпантин. Можна спускатись собі. Можна напряму перейти, бачите, хтось зробив стежку. Напряму зробив. Ліворуч ще один корпус житловий, спальний. Кришталевого палацу. На загал ми їх нарахували 4. Два більше і два менше. На тему більший і менший, коли це згадав цей анекдот, що розкажу, як радянська пропаганда як працювала. Ну, російська зараз працює похоже. Анекдот такий: були змагання між спортсменами з Радянського Союзу і США на той час. Ну і американець, ну бігли 100 метрів, мовно кажучи. Американець прибіг першим. Відповідно, радянський спортсмен прибіг другим. Як про це написали в американській пресі? В американській пресі написали, що були змагання, американець перший, радянський спортсмен другий. А радянська преса написала так, що «Советский спортсмен занял почетное второе место, а американец финишировал предпоследним». Так вот, це якщо до чого, це як ми про ці корпуси кажемо, то не настільки один з них більший за інший, але якщо взяти 4 корпуси, звичайно, що якийсь буде більший, якийсь менший, якийсь ще менший. От знову ми вийшли на цю алейку, бачите, там, де могли прямо пройти, де форзиція квітне. Так, нагадаю, в цьому корпусі їдальня. Нижче клуб танці. Кафе було. Трошки далі капличка. І зараз ми знову побачимо спальний корпус. А, це ліворуч, на горі. Ну, головна фішка санаторія все-таки, ну як на мене, звичайно, вони можуть мати свій погляд. А, це
маємо капличку. Звичайно, що вони можуть мати свій погляд. На мою, це велика гарна територія, яка знаходиться в самому центрі, біля білету. Це зручно. А, і знову видно санаторій «Весна». Внизу квітна фрузиця. Бачите, ще висить оголошення з тих часів з написом «Діско». Так, «Діско» колись там було привішено. От їдальня. Клуб. Вказівник на дискотеку. Житловий корпус, який найближчий до бювету. Ну, там близький визначається. Десятками метрів різниця, але так, цей найближчий. Тут менше всього вгору треба буде підніматися. Якщо йдете з бювету. Весна. Це вже не Кришталевий палац на Белі, то весна. Їдальня. Гараж. Поліклініка. Прямо видно поліклініку. Широкий спектр послуг. І направо вихід до бювета. Оце знову ж таки. Це весна. А направо вихід до бювета. Там вже видно баскетбольний майданчик, волейбольний майданчик. О, тут є термометр. Давайте подивимось, скільки градусів в тіні. Це ж завжди цікаво. Подивіться, дізнатися, яка температура. Я радий, що ми хоч когось зустріли на території, бо я вже думав, що такого нема. Зараз ми дізнаємося, скільки градусів. «22». Я думав «23», ну але це тінь. Знов квітне. Магнолія і білет видно.